Через шторм Деніс до берега Ірландії прибуло судно, що дрейфувало в морі близько півтора року. Його помітили рибалки з прибережного містечка. Йдеться про суховантаж, який іще 2018-го прямував із Греції до Гаїті. На ньому виявили несправності, тож екіпаж евакуювали. Оскільки власника не знайшли, то відбуксувати судно не могли. Зрештою, суховантаж без жодної людини на борту пройшов від африканського узбережжя на захід від іспанського та англійського і дістався ірландського.